Кількість інфікованих коронавірусом в Україні збільшилась удвічі. Напередодні ввечері у мозі повідомили про 14 підтверджених випадків. Переважна більшість на Буковині. Там 10 інфікованих у Київській області один у столиці двоє. На Житомирщині один випадок летальний і померла від коронавірусу ще одна 33-річна жінка у Чернівцях. Вік заражених 31, 10, 18 років. І є ще двоє зовсім маленьких, одній дитині лише півроку, іншій рік і 10 місяців. З підозрою на вірус досліджують ще 28 українців.